Марійка та ведмедів трійко. Жила собі дівчинка Марійка. Одного разу захотілося їй погуляти в лісі. Гуляла собі, гуляла, аж бачить хатинка. Постукала в двері, ніхто не озивається. То вона й увійшла. На столі в кухні побачила Марійка 3 тарілки з кашею. А вона дуже зголодніла, то й вирішила скуштувати з першої тарілки, найбільшої. «Ой, яка велика тут ложка! Хоч двома руками тримай! Незручно!» – вигукнула Марійка. Скуштувала з другої тарілки, трохи меншої. «І тут ложка завелика!» – зітхнула дівчинка. Узялася до третьої тарілки, найменшої, де й ложка була саме впору. «О, це для мене!» – зраділа Марійка і з'їла цілу тарілку каші. А то ж був сніданок трьох ведмедів. Марійка про це не здогадувалася. Вона попоїла, їй захотілося відпочити. Тож дівчинка зайшла у вітальню і побачила там 3 стільці. Сіла на перший стілець. «Незручно! Він занадто великий!» – вигукнула Марійка. «Сіла на другий стілець? Теж незручно! І цей завеликий!» – похнюпилася вона. А тоді сіла на третій, найменший стільчик, і зраділа. «Оцей, мов, для мене зроблений!» Умостилася вона зручненько на тому стільчику, та й ну гойдатись, а він хрусь і розламався. А Марійка таки добряче притомилася, тож і пішла на гору в спальню. Лягла на перше ліжко, та воно виявилося дуже твердим. Лягла на друге ліжко, а воно занадто м'яке. Зате третє ліжко виявилося найзручнішим. Тож Марійка вмостилася на ньому і одразу ж заснула. А тим часом трійко ведмедів повернулися додому. «Хтось їв із моєї тарілки!» – обурився тато ведмідь. «Із моєї тарілки хтось їв?» – здивувалася мама ведмедиха. «А з моєї тарілки всю кашу з'їдено!» – закричала ведмежатко. Зайшли ведмеді у вітальню. «Хтось сидів на моєму стільці!» – обурився тато ведмідь. «І на моєму стільці хтось сидів!» – здивувалася мама ведмедиха. «А мій стілець геть розламаний, самі трісочки!» – закричала ведмежа. Слід оглянути весь дім, вирішили вони і піднялися нагору в спальню. «Хтось спав на моєму ліжку!» – обурився тато ведмідь. «І на моєму ліжку хтось спав?» – дивувалася мама ведмедиха. «А на моєму ліжечку теж хтось спав!» «Та й досі спить!» – закричала ведмежа. Прокинулася тут Марійка і побачила ведмедів трійко. «То це ти в нашій хаті порядкуєш?» – загарчав тато ведмідь. «Зле ти вчинила», – мовила з докором мама ведмедиха. «А то ж, злюка вона!» – заверещала ведмежа. Злякалася Марійка і розплакалася. «Я не зла, маленька я ще, а ви злі?» – запитала вона. «Та ні», – стенув плечима тато ведмідь. «Навіщо бути злим? Ми просто обурилися, адже це наш дім, аж тут у ньому хтось чужий господарює». «Чого ж ти до нас зайшла?» – спитала мама ведмедиха. «Цікаво було, хотіли погратися, вибачте мені». «Погратися? Я теж люблю гратися», – зраділа ведмежа. «Ні, тато, вона не злюка, вона добра». «Якщо так, – вирішив тато ведмідь, – то йди собі з Богом!» Подякувала Марійка ведмедям, ще раз попросила вибачення і побігла додому.
Чекайте наступних казочок від нашого бібліотечного мишенятка!